Щоб навіть в окопах відчувати дім. Це історія не про масштабне підприємство з потужними цехами, а про звичайну сільську родину. Сім'я Клевенець з Балівки, що на Дніпропетровщині, готує домашні страви для наших захисників. Тушкують, запікають, закатують банки – усе це на своїй кухні. А односельчани та всі небайдужі допомагають фінансово чи харчами. Родина зранку й до пізньої ночі щодня біля плити, аби в наших хлопців була смачна та поживна їжа. Про родину з великим серцем та про справу, яка вкотре доводить українці незламні та згуртовані, продовжить наша Ольга Величко. На невеличкій кухні починається робота. Наріжемо м'ясо, у нас на 20 півлітрових банок, у нас 3 кілограми. Це буде горохова каша з м'ясом. З магазинної свинини каша не така. А от з домашньої гаразд добріше і вкус зовсім другий. Поживну кашу вже дегустували, люди сказали смачно. Тоді родина й вирішила урізноманітнити військове меню гарніром. Готують чоловік та дружина вдвох. Пані Ірина на заготовках. Нарізає, натирає. Та кермо куховарення у пана Анатолія. Чоловік відповідає і за рецептуру, і жоден процес приготування теж без нього не обходиться. Саме більше, що я міг виготовити паштета за день, це 100 банок, по-моєму. Да. Це одночасно варилося, стерилізувалося, мололося, складалося в банки. На 10-й місяць війни темпи не збавляють, каже подружжя Клевенець. За цей час приготували та передали туди, де гаряче, понад 2,5 тисячі банок зі стравами. Серед смаколиків – тушонка, м'ясні снеки, а починали з паштету. Хочеться віддати всім все. І не по так, як ми даємо по 12 банок. Хочеться віддати багато, щоб їм хватало надовго. У перші місяці все це купували та готували за гроші із сімейного бюджету. Допомагали і небайдужі односельчани – хто фінансово, хто продуктами. Та гроші скінчились дуже швидко, каже пан Анатолій. Адже готувати для військових не припиняли ні на день. І тоді родина вирішила поставити скриньку в місцевій крамниці. Так селяни жертвували на добру справу. Спочатку війни наш набір був один паштет. Цього-всього це ми могли тільки, мабуть, мечтати, щоб у нас ми могли збирати такі посилки. Поки на кухні смажиться та париться, йдемо до сусідів. Тут готується ще один делікатес з димком. Гляньте, яка красота! Мати Анатолія Марія Григорівна показує нам диво-коптильню. Цій димниці майже чверть століття. У родині на ній часто готували для сім'ї, тепер підкопчені страви для військових. Ну, мені здається, їх трошки воно піддержить. І, мабуть, і трошки здоров'я додається, сили. Щоб їх, я навіть не можу, я як починаю говорити за них, я дуже переживаю. Я просив Бога, щоб в них було все добре. На вогні коптили рибу, та найсмачніше, каже Марія Григорівна, саме ковбаса. Звісно, ковбаса не дуже вигодна коптити, але для солдатів вигодна це в будь-якому випадку. А для себе з 2 кілограмів м'яса виходить кілограм ковбаси. А ще коптильня – це зручно. Навіть коли вимикається світло, вона працює. Так як є перебої з електропостачанням, то робити, сушити ми їх не можемо. І вирішив їх коптити, і так вони будуть і вкусніші, і на вогні з димком. Ковбаски вже готові, а ми повертаємось на кухню. Пан Анатолій жартує, коли готується на кухні для військових, часу на приготування їжі для родини немає. Тут неможливо було. Це ми зараз бачимо тільки процес каші, а коли готується паштет, тут стоїть дві кастрюлі, і поки це вариться, там мелиться, це знімається, ставиться автоклав. Тобто ніколи і ніде готувати. Тому вони в мене їли пельмені. Ну, не жалілися. Може, просто мовчали. Інгредієнти для каші вже готові. Далі гарнір збирають у банки. Додають сіль та спеції за смаком. Родина Клевенець у приготуванні їжі для фронту продумали все до дрібниць. Навіть закупили вакууматор для приготування м'ясних страв. Далі приготоване пакують. У посилку, окрім домашніх страв, кладуть теплі речі, медикаменти, сухий борщ. Та те, що зігріватиме душу – дитячі малюнки. Іноді мені тяжко, іноді мені хочеться десь побути одному, наверное, дуже-дуже громко покричати, тому що іноді дах зриває. Коли в розговорі починаються консерви, ковбаси для хлопців,
то у нього глаза горять. Колись в інтернеті вичитала такий вислов: коли почнеться війна, я буду стояти ззаді за спиною і подавати патрони. Хай готує, хай йому це подобається, я буду допомагати, наскільки я можу допомогти. Допомогти родині фінансово можна за реквізитами, які ви бачите на екрані. І нехай смаколики Побалівські якнайшвидше будуть готуватись лише для родинного кола, а не в окопи. До перемоги разом із родиною Клевенець крокують Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».